У селі Петриків Великоберезовицької громади прощаються із 38-річним військовослужбовцем Тарасом Міщуком. Він був кулеметником відділення морської піхоти. Військовослужбовець загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Про це розповіла начальниця прес-служби обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська. Чин похорону провели у церкві святого пророка Іллі. Тут зібралися рідні та друзі загиблого. Траурна колона прямує на місцеве кладовище. Над домовиною розкрили синьо-жовтий прапор. Заступник начальника Тернопільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Святослав Трущак вручив прапор та берет морської піхоти мамі загиблого воїна. Прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до кінця служив ваш син. Спогадами про загиблого військового поділився його колега Василь Ожга. Він також воює. Любили, після роботи там поїхати десь відпочити на риболовлю, десь на природу. Він завжди був душею компанії, веселий. Тобто з ним не було скучно. Друзі повідомили, що він загинув. І все. Сумно. Велика втрата для нас, для друзів, що нема такого хлопця. З дитинства Тарас Міщук займався футболом, грав на любительських матчах, розповіла його вчителька Івана Майка. Уже з дорослими, вони отут нас на тому, нас кажуть, пасовиську, то вони там грали футбол з другими селами, з другими клубами футбольними. Надзвичайно людяний, надзвичайно хороша людина. Ви самі бачили, скільки людей прийшли попрощатися з ним, подякувати йому за його службу, подякувати йому за те, що ми сьогодні тут можемо спокійно стояти. Він хотів йти, коли йому сказали, що Тарасе, подумай, він сказав, ні, мені дали повістку, я повинен йти. І пішов віддати своє життя за нас, з вами, щоб ми жили в мирі і спокої. У Тараса Міщука залишилася мама та сестра. Наталія Бунчук, Суспільне новини, Тернопільщина.